Авіаційне поповнення. В Одесі з'явився новий двомоторний чотиримісний літак Ві-24Ай українського виробництва. Ця авіаційна техніка призначена для ділових та приватних перельотів бізнес-класу. Вартість одного квитка стартує від $400 в обидва боки. Головними перевагами літака конструктори називають його високу надійність та низьку собівартість. Крім цього, в Одеській області цей літак планують використовувати як аеротаксі. Це один із інфраструктурних проєктів Одещини, який має бути реалізований, може бути реалізований як на регіональному рівні, це сполучення між містами Одещини, так і на міжрегіональному рівні, це мається на увазі польоти всередині країни, так і на міждержавному рівні, поки що ми бачимо можливість виконувати рейси Молдова, Румунія, можливо. На повному баці дальність польоту становить 1500 кілометрів, при цьому його максимальна швидкість – 250 кілометрів на годину. Також однією з особливостей літака є те, що для розбігу потрібно лише 390 метрів. В Одеській облдержадміністрації зауважили, що наразі у світі обертів набирає мала авіація, а ось Одеська область стає зачинателем у цій галузі в Україні. Приємно, що Україна, тут і Одеська область зараз, і місто Одеса є піонерами, тому що ми відпрацьовуємо варіант аеротаксі, яке буде додатково виконувати рейси із Одеси до Києва. Але це розширяє можливості, тому що в будь-який час можна буде заказати персонально такий літак. І на досить швидко, на сьогоднішній день вони кажуть про те, що відстань від Одеси до Києва вони долали близько 2 годин. При цьому є можливість наблюдати з невеликої висоти за краєвидами, які йдуть від півдня до півночі України. Зазначу, що цей літак розробили в Україні у Броварах. На підприємстві планують скласти ще двомісну модель літака, а також гелікоптери на 2 та 5 пасажирів.